Дружба дружбою, а тютюнець нарізно. Міжфракційне депутатське об'єднання у Верховній Раді Миколаївщини прийняло рішення про виключення зі свого складу нардепа від блоку Петра Порошенка Андрія Вадатурського. Лист з відповідним рішенням голові парламенту направив Тарас Кремінь. Його ж виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Звідти ж дізнався про рішення колег і сам пан Вадатурський. Підстав, чому Андрія Вадатурського виключили з міжфракційного депутатського об'єднання, колеги по парламенту не озвучили. Зазначили лише, що вони виступають проти порушень депутатської та ділової етики, кулуарних інтриг та неконструктивної критики. При цьому сам Андрій Вадатурський своє виключення назвав неетичним інтриганством. У миколаївських інтернет-виданнях даний конфлікт пов'язують із недавньою критикою, що її висловив пан Вадатурський на адресу губернатора Вадима Мерікова. Більшість членів міжфракційного об'єднання – люди особисто лояльні до діючого губернатора.